попри її. Ні, і про нас, чи ми до вас? Ні. Ви давно тут? Ні, тільки прийшли. Так, думаю, найбільше людей буде. Я теж десь півгодинки тому прийшла. Олена була зранку. Так, а зранку... Коротке інтерв'ю. Як вам 9-та річниця? Ще менше. Прийшли люди посвяткувати? Я думав, буде на кругу дати біжову. Але я побачила, коли несли оці палатки, саме і тягнулися, і беркуті всі прийшли. А коли що? Для історії?